Житель одного із сіл Івано-Франківського району Іван Джогола розповідає, сьогодні приблизно о 7-й годині почув звуки вибуху. Чоловік каже, уламки ракети пошкодили дах його будинку. В той момент у будівлі він перебував із дружиною та дочкою. Як рване, так би вибух, а то впало і на хату. І то так, такий удар був, хата затряслася. Я вибіг тоді, що робити, вибіг на вулицю, дивився, уламки по цілому подвір'ю, все димиться от від того часу. Саме перше забіг на стрих, бо тут саме більше вирвав, а там в мене сіно. І відкинув, будинок ще загориться, а то не знаю, то просто такий шок був. Потрапили уламки російської ракети і в дах будинку сусіда Івана Сергія Ющенка, розповідає чоловік. Той момент, коли вже пішов чистити зуби, прозвучав гуркіт дуже, і потім вибух. Настільки був сильний вибух, що я в прямому сенсі просто відскочив до пральної машинки. Потім, може через хвилин 10, я вже прочитав, що вже все нормально, відбій по всій Україні. І я вийшов на подвір'я. На землі було стелено все осколками, землею. Як ви бачите, пошкодили дах. Вікна цілі. Староста села Степан Вербовський розповів, що уламки упали на покрівлі у будівлях двох дворів. Пошкодження, за його словами, незначні. Я думаю, що це невеликі гроші. Думаю, що були представники міської ради. І це все питання вирішують. І збитки найближчим часом мешканцям даних будинків, які потерпіли, будуть відшкодовані. Це коштом громади? Так. Людям допомога як такої не потрібно було, але був лікар-психолог, я думаю, провела з ними бесіду. Також сьогодні уламок російської ракети упав на господарську будівлю у селі сусідньої громади Івано-Франківському районі. Там виникла пожежа даху та грубих кормів на площі 10 метрів квадратних. Рятувальники ліквідували займання. Травмованих немає, повідомила речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Христина Перцович. Як розповів Суспільному перший заступник голови громади Микола Шинкар, гроші власникам будівлі відшкодують. Суму збитків наразі підраховують. Сконтактували з власниками, з сусідами. Визначили потребу, що потрібно. Зараз у нас відбувається, проходить засідання комісії. Завтра проведемо засідання виконкому і буквально день-два-три кошти на відшкодування понесених збитків з бюджету будуть виділені. Потрібно заміняти шифер, потрібно заміняти лаги, і виконати будівельні роботи. На своїй фейсбук-сторінці голова Івано-Франківської обласної військової адміністрації Світлана Онищук підтвердила інформацію про те, що сьогодні внаслідок атаки Російської Федерації на Івано-Франківщині сили протиповітряної оборони збили ракету. Внаслідок падіння уламків на будівлі значних руйнувань немає. Ілона Захарук, Степан Панкалюк, Назарій Гук. Суспільне новини, Івано-Франківщина.